Пане президенте, вітаю. 24 канал, Інна Набок. Скажіть, будь ласка, особисто ви вірите в те, що якщо буде 30-денне припинення вогню, і якщо Путін погодиться на нього, чи не стане це для нього черговим подарунком, щоб переугрупуватися і підготуватися до літньої наступальної кампанії? Це турбує наших військових. Ніхто не знає, що наперед, що буде, що станеться. Я розумію, я вважаю, що терміну цього нікому не буде достатньо, щоб відновити сили наповну. Тобто 30-денне припинення вогню – це більш про деескалацію і про можливість відкрити діалог. Саме про це йдеться. Тому так і реагують і Сполучені Штати, і Європа, коли Росія, наприклад, говорить, що ми хочемо, щоб в цей момент не було поставок, тощо. Поставки так не йдуть. Це нікому не допоможе. І русским це не допоможе. Зупиниться які поставки. Вони вже місяці є в Європі. Та чи інша техніка, та чи інша зброя. Це не є секретом навіть для русских. Вони це розуміють. Тобто те, що вийшло ще півроку назад зі Сполучених Штатів Америки, в тому чи іншому форматі, потім приходить. Тому це не допоможе. Це не про це. Ця умова, вона знов-таки не жива, вона не структурна, вона не про що. Про це можуть говорити тільки люди, які не розбираються в форматі поставок зброї. І все. Дякую. А те, що не буде перетину, наприклад, нашого кордону тієї чи іншої зброї, також це не спрацює. Бо те, що нам потрібно, у нас на складах вже є. Пане президенте, учора Франція та Німеччина, які належать до коаліції охочих, дали Росії припинити припинення вогню до півночі, інакше будуть накладені санкції. В той самий вечір Москва напала на Україну дронами. Які наступні кроки і чи будуть сьогодні відбуватися розмови з цими лідерами, щоб обговорити ці наступні кроки? Я хотів би, щоб всі сприймали позицію України такою, як вона є. Вона не тільки чітка і правдива. І якщо сьогодні вночі було 10 ударів дронів, 10, не 100, не 200, було 10 ударів дронів, то я хочу сказати, було 10. Це зменшення. Це не значить, що є припинення вогню, але це може щось означати. Я не знаю, що. Мені складно сказати. І тому, може, впливають сигнали наших лідерів, європейців, може сигнали Сполучених Штатів Америки, може Росія хоче продемонструвати, що вона думає про деескалацію. Я не можу сказати. Я не вірю русским, але я не хочу унеможливлювати будь-які наступні кроки щодо деескалації. Тому це було саме так. Я хотів вас запитати, а як ви розцінюєте заяви спеціального представника президента США Стіва Віткофа, що між Україною і Росією на переговорах в Туреччині мають домінувати 3 питання, а саме питання українських територій, питання Запорізької АЕС і питання важливого доступу України до водних ресурсів. Окремо ще Віткоф сказав, що Трамп надсилає свого роду такий ультиматум України і Росії. Якщо не буде досягнуто угоди, то США вийдуть з переговорного процесу в ролі посередника. Як ви розцінюєте ці заяви? Дякую. Передусім, мені здається, що я би проаналізував, може я помиляюсь, але б я проаналізував дату заяв пана Віткофа. Мені здається, що до останніх розмов про Туреччину тощо, ці були його заяви в тому чи іншому інтерв'ю. І мені здається, що це інтерв'ю вийшло пізніше. Мені так здається. Тому я би на це дивився не через призму того, що відбувається зараз, а через призму того, що тоді відбувалося. Але, безумовно, можна відповісти на ваші запитання. Що стосується цих пунктів, про які ви сказали, ми їх бачили. Те, що я вам говорив, це були відповідні сигнали від Сполучених Штатів Америки, коли були зустрічі, мені здається, ще в Лондоні. В Лондоні чи во Франції, коли Сполучені Штати давали такі сигнали. І мені вони зрозуміли. Я ці сигнали багато разів бачив. В різному форматі. Від і розвідок, і від різних перемовників цього процесу. Мені здається, що передусім це сигнали Росії. На мою думку, що ідеологічно це схоже дуже на них.
щодо Запорізької станції, доступу до води тощо. Тобто, мені так здається. Як так піти на якийсь компроміс, але не піти ні на який компроміс? Чому? Тому що, як я вже і підкреслював, станція сьогодні – це дуже складний об'єкт. Запорізька станція. Працювати з нею зможе тільки українська сторона. Ми говорили, що якщо Сполучені Штати зацікавлені в тому, щоб треба інвестувати в цю станцію, тому що її просто так підняти неможливо. Спеціалісти, наші аналітики говорили мені, що це ми вважаємо як мінімум 2-2,5 роки. Це як мінімум. Так, і тоді вона тільки почне працювати. І скільки грошей треба вкласти, щоб вона працювала, поки що ніхто не знає. Але станція наша, тому, безумовно, ми її хочемо повернути. Без нас працювати вона ні на кого не буде. Без нашого стафу, без того, що ми будемо підтримувати роботу цієї станції. Неможливо. Тому я вважаю, що такі пропозиції дати нам станцію. Я запитував, а що далі? А вихід до води? А місто Енергодар? Де ці люди, які працівники будуть жити? Тощо, багато питань. Без води не буде існувати. Не буде безпеки на станції. І там піднімалось питання щодо дамби, тощо. Тобто, поки що це виглядає як, були такі пропозиції. Рано про це просто говорити. Спочатку припинення вогню, а потім будемо говорити про станції тощо. Маленьке уточнення. Так. Важко уявити, що ви будете зустрічатися з Путіним. Важко уявити, як ви з ним будете розмовляти. Але що саме влаштує Україну, якщо він приїде, як результат цих прямих переговорів? Документ, усна домовленість чи що? Я думаю, що припинення вогню – це не тільки це не питання, що влаштує. Я не хочу зараз говорити, що нас влаштує. Ми до цього дійдемо. Це ще попереду. Це питання, в принципі, справедливості передусім. І в цілому погляду на цю війну. Як, чим все це закінчиться. І тому я б так не йшов би так далеко і глибоко, хоча у мене є абсолютне розуміння цього процесу. І тому я вважаю, що ми повинні продемонструвати якийсь результат. І я думаю, що це вигідно не тільки нам. І я думаю, що Америка все-таки зробить те, про що говорила і обіцяла. Я думаю, що якщо Росія не покаже дійсно бажання закінчити цю війну, а показати можна тільки першим початковим кроком – припинення вогню. Якщо вона це не зробить, я вважаю, що будуть задіяні всі санкційні інструменти. Дякую, колеги. На цьому все. Thank you so much. Дякую дуже. До побачення.